Ну що, друзі, ось і закінчилися канікули у кремлівських пропагандистів. Цілий місяць вони розслаблялись, щодня піднімаючи градус маразму. Фраза «Хто не скачет, тот москаль» приобрела неожиданный смысл, потому что на вооружении ВСУ появилась конница. Белорусский КГБ раскрыл, откуда летят беспилотники по объектам России. СБУ вербует в Беларуси агентов, которые за небольшую плату соглашаются съездить в Смоленскую область, забрать спрятанные там беспилотники, перевести их на пускові позиції і запустіть. Але, як то кажуть, не все котові масниця, а Соловйову фейк. Час готуватись до суворих буднів. Саме тому з усієї творчості альтернативно обдарованих ми обрали 5 найяскравіших фейків, щоб сформувати з них рейтинг. І вже традиційно почнемо із 5-го місця, де цього тижня опинилися не будь-хто, а особисто Путін і Шойгу. Справа в тому, що цар-батюшка і його вірний слуга забрехались настільки, що їх почали викривати навіть свої. І зараз ми вам покажемо, чому справа. Цей населений пункт на лівому берегу Дніпра практично, ну не практично, а повністю під нашим контролем. А клинки зачищені. На сьогоднішній день там не тільки наблюдательні пункти, там стоять війська. Дуже достойно себе проявили десантники. І 810-та бригада морської піхоти. Да. Тобто понад місяць тому на рівні міністра оборони та президента росіянам оголосили про взяття кринок. І вони, звичайно, раділи, мовляв, все. Не існує більше жодного плацдарму ЗСУ на лівому березі. Кринки прозвучали і 810-ї бригади, це наші севастопольські морпехи. Хотілося їм передати низький поклон за їх мужество, героїзм. Тут других слов не подберешь. Собственно, речь идет уже о ликвидации этого плацдарма. И результат нулевой, и потери огромные. И что? Что добились, ёлки? Ну, очередной только позор. И мы тогда еще дивувалися, как же ж так можно не бачить очевидного? Бо якщо кринки нібито взяли, то нашу тоді морпіг, встановивши прапор на зруйнованому сараї, почав тікати. Забігли, зачепили прапора за гіляку, відео записали, гасла вигукнули і втекли. У цей день командир, декласований саме в кринках 810-ї бригади морпіхів Власу, отримав звання генерала. Від кого він тікає, якщо у населеному пункті немає ворога? Але росіяни не ставили собі таких запитань. А будь-які кадри зі свіжими боями на лівому березі Херсонської області заглушали крики із циклу «Це все брехня!», мовляв, якщо сам Путін сказав, значить правда. Однак несподівано для росіян прийшла біда, звідки не чекали. Справа в тому, що від нескінченної брехні раптово не витримав один із пропагандистів. Лише послухайте свіжу цитатку з ефіру. В кринках поки що продовжується те, що можна условно назвати зачисткою, але по сообщенню наших ребят, які там ведуть бойові дії, це не поиск тих 3, 4 или 5 вояк хунти, які там десь прячуться в схронах. Їх значительно більше, і зараз бої йдуть на западних окраїнах. Зачистка продовжується, але в значительно більших розмірах, ніж об этом говорив Шойгу. Як це кринки досі не взяті? Що означає українська армія, яка раніше знаходиться в селищі? А кого ж тоді зачистили Путін і Шойгу? Зачистка продовжується, але в значительно більших розмірах, ніж об этом говорив Шойгу. Але в тому то і справа. Рибка в Росії настільки занила з голови, що заради міфічних перемог брехать не соромляться навіть перші особи країни. Хоча і це, друзі, ще не найепічніший варіант. Набагато смішніше спостерігати за історіями, де Путін викриває Путіна. Так тільки щелк і все. І на четвертому місці у рейтингу російських фейків тижня буде саме такий випадок. Але нумо розбиратися по порядку. Про теракт у Крокус Холі у Підмосков'ї, певно, вже чули всі. Як чули і про те, що танцювати на кістках загиблих, пропагандисти почали буквально одразу. Тобто кров жертв ще не встигла охолонути, як фейкомети без суду та слідства відшукали український слід. Подозрительный белый микроавтобус с украинскими номерами старого образца проверяют на стоянке у Крокуса. Виглядало це максимально жалюгідно, особливо враховуючи те, що відповідальність за розстріл людей фактично одразу взяли на себе терористи ІДІЛ. Терористична організація утверждає, що 22 марта її бойовики, цитата, предприняли скоординовану атаку на «большу толпу християн», так там було сказано. Більше того, як доказ, вони навіть виклали відео з GoPro на голові одного із терористів. В ролике від першого лиця показана стрільба по людям. Одному із лежащих на полу мужчин один із терористів перерізає горло. Ну, тобто пруфи залізні. Навіть Путін був змушений визнати, що теракт у Крокус-Холі влаштували радикальні ісламісти. Ми знаємо, що преступлення совершено руками радикальних ісламістів.
с ідеології которых сам ісламський мир бореться віками. Просто запам'ятайте цей момент, адже далі у Кремлі певно вирішили, що використовувати горе заради розпалювання ненависті до України – це все одно чудова ідея. І зараз ми вам покажемо типові цитати з російських ток-шоу. Теракт заказувався, організовувався, координувався і обезпечувався українськими спецслужбами. Це ніякий не ІГІЛ. Це вони самі. Это наши не братья, так называемые, и их дрессировщики. Сомнений в этом нет никаких. Организаторы этой истории, они, конечно, в Киеве, а вот заказчики нет. Заказчики сидят гораздо дальше. Украина выглядит в полный рост. В полный рост. Те, що глибинному народу перепрошити мізки не проблема, взагалі не новина. Набагато цікавіше було спостерігати за Путіним. Здавалося б, тільки-но президент особисто говорив про радикальні ісламські організації. Ми знаємо, що преступлення совершено руками радикальних ісламістів. Але вмить концепція змінилась, і Путіну довелося викривати самого себе. Росія не може бути об'єктом терористичних атак зі сторони ісламських фундаменталістів. У нас страна, которая демонстрирует уникальный пример межконфессионального согласия и единства. Зрозуміли. Росія не може бути об'єктом атак ісламських фундаменталістів. Звісно. Дуже вірим. Вони ж, напевно, пробачили Росії ті звірства в Чечні та Сирії. Но, как говорится, это не точно. Але головне тут все-таки в іншому. Це ж як треба не поважати своїх співгромадян, щоб на рівні першої особи країни суперечить собі ж. Ми знаємо, що преступлення совершено руками радикальних ісламістів. Росія не може бути об'єктом терористичних атак зі сторони ісламських фундаменталістів. Ну а нам час рухатись далі. І на третьому місці в рейтингу російських фейків тижня черговий шедевр пропагандистів на тему мобілізації в Україні. Якщо раніше вони робили ставку на копійчані постановки з відправкою на фронт вагітних... Ти що тут забила, беременна? Або врученням повісток бабусям 80+. Сьогодні я вам хочу показати те, від чого я просто в шоці. Дивіться, цю повістку надіслали моїй бабусі, тому що в неї є медична освіта. Їй 86 років. Вони в своєму ТЦК вже взагалі одуріли. То зараз окремі шедеври знімають, як то кажуть, дорога-багата. Ось вам типовий приклад. Ви народилися в одній країні. Ви обидва хотіли кращого життя. Повністю перекладати цей шлак можна лише в компанії лікаря-окуліста, тому що будь-якої миті може з очей кров піти. А тому перескажемо вам суть. Вона дуже проста і примітивна. Росіяни намагаються сказати, що в українській армії воюють лише бій. А багаті в цей час відпочивають і розважаються в тилу. Його синок – еліта. А ти – м'яс. Чи готовий ти померти за нього? І можна було б нагадати цим жалюгідним, скажімо, про загиблих на фронті політиків. Провели в останню путь. Народного депутата 8-го скликання Олега Барну поховали в рідному селі на Тернопільщині. Минулого тижня він загинув на фронті. Або порахувати різноманітних медійних персонажів, які служили або служать в українській армії. Йдеться про сотні, якщо не тисячі таких військових. Однак важливіше зовсім інше. Таким контентом пропагандисти насамперед намагаються перекласти проблеми своєї країни на Україну. Подивіться статистику втрат російської армії у регіонах. І спробуйте вгадати, який з них буде у топі за кількістю загиблих на одиницю населення. Це, друзі, дуже показово. Бурятія є лідером по кількості погибших на душу населення в республіці. Не будемо забувати, що наш регіон не великий по населенню. Два інших лідера ближайші – це республіка Тыва. І Дагестан. Бурятія, Дагестан, Тыва. А знаєте, що їх поєднує? Ми підкажемо. Саме ці суб'єкти федерації стабільно одні з найбідніших у Росії. Нищая Бурятія. Каждый пятий житель республіки живет за чертой бедності. Тува, как и в прошлом году, оказалась наименее благополучным регионом России в рейтинге качества жизни. У тому ж Дагестане, окрім службы в армии, іншої роботи просто нема. В Дагестане вновь зафиксирован один из самых высоких уровней безработицы. По данным Росстата, республика заняла 4-е место. Вот единственная, самая стабильная и как-то более-менее оплачиваемая работа – это контрактники.
То есть этот путь более легкий. Тож, поки пропагандисти, спекулюючи на питаннях соціального статусу, намагаються розкачати Україну зсередини, саме Путін без шуму і пилу утилізує мешканців найбідніших регіонів. А в Москві в цей час ходять на концерти, проводять голі вечірки, загалом роблять усе те, що зараз пред'являють Україні. Ви народилися в одній країні. Ви обидва хотіли кращого життя, але його поважний татусь вирішив, що тобі це не треба. Його синок – еліта, а ти – м'яс. Чи готовий ти померти за нього? І тут хотілося б нагадати пропагандистам слова з легендарної байки Крилова «Чи не краще на себе, кумо, подивитись?» Ну а нам саме час перейти до другого місця нашого рейтингу. Я поховала чоловіка 3 місяці тому, але виплат немає у зв'язку з недостатнім фінансуванням. Цього разу сценарій такий. Жінка з Житомира нібито поховала на війні чоловіка, а злиденна Україна взяла і обдурила родину з виплатами. Цілий документ нібито надіслали. Отримала чергову відписку з військкомату. Я вже просто не розумію, що мені з цим робити. Для людей, які не вникають у деталі, історія дійсно може стати приводом для зради та непотрібних емоцій. Але щоб у всьому розібратися, достатньо просто зробити стоп-кадр, типу документи, і уважно роздивитися. Що одразу впадає у вічі? Як мінімум, відсутність печатки. Ну не буває офіційних документів, оформлених таким чином. А знаєте, чого ще не буває в офіційних українських документах? Ми покажемо. Там просто не може використовуватись російська буква «І». Ой, а це в нас що? Ну і нарешті найсмішніше. Якщо ви не полінуєтесь і загуглите адресу, де нібито мешкає вдова, то з подивом дізнаєтесь, що прописана дамочка в нежитловому приміщенні, де зараз розташовані, наприклад, ломбард, кур'єрська служба доставки та деякі інші організації. Як бачите, друзі, роки йдуть, а нічого не змінюється. Російські пропагандисти живуть і працюють за принципом «чим цинічніша брехня, тим швидше в неї повірять». І на першому місці в рейтингу російських фейків тижня черговий цьому приклад. Міноборони РФ сообщила об уничтожении 580 українських самолітів з начала СВО. По інформації відомства, також були поражені 270 вертольотів, 17 951 безпілотний літательний апарат і 492 зенітних ракетних комплекса. Це, як ви вже зрозуміли, навіть не канали пропаганди, а ціле Міністерство оборони величезної ядерної країни. Зробило заяву щодо нібито втрат України в техніці за 2 роки спецоперації. І це той особливий випадок, коли товариш Шпак із вітчизняними портсигарами все ж погибло. 3 магнітофони, 3 кінокамери заграничних, 3 портсигари отечественних, куртка замшева. 3. Просто пацан невинний в плані фантазії. Майже 600 літаків, понад 15 тисяч танків, сотні ЗРК. І коли ти слухаєш увесь цей перелік... Унічтожено 15 тисяч 650 танків і других бойових бронірованих машин. 1258 бойових машин реактивних систем залпового огня. 8594 орудия полевой артиллерии и минометов. А также 20433 единицы специальной военной автомобильной техники. Виникає лише одне питання. А чо ж вони 2 роки на Донеччині стовбичать, якщо в Україні такі втрати? Обіцяли ж за 2 дні її захопити. В гарячій війні ми Україну побідемо за 2 дні. А зараз 15 тисяч бронемашин нібито підбили, а візи нині там. І хоча б хтось у Росії поставив Міністерство оборони незручні питання. Ну, наприклад, як можна було знищити 1258 реактивних систем залпового вогню, якщо Україна, навіть з урахуванням хаймарсів, ніколи не мала і третини зазвученого числа? У кращому випадку приблизно 400 одиниць РСЗВ усіх видів, це навіть якщо й несправні врахувати. До того ж, значна їх частина, як і раніше, в строю. Є десятки відео свіжих робіт, градів чи хаймарсів. Тобто ціле Міністерство оборони перемоги просто вигадує. І це ж не лише РСЗВ стосується. Хтось взагалі вірить, що Україна, навіть враховуючи поставки Заходу, могла мати 580 літаків.
За даними авторитетного порталу Flight Global, на момент початку так званої спецоперації в Україні було всього 98 бойових літаків. Видання Flight Global опублікувало новий довідник про військову авіацію країн світу World Air Force 2022. Так, за даними Flight Global, бойовий склад винищувальної та фронтової авіації України нараховує 43 одиниці Міг-29, 26 одиниць Су-27, 12 одиниць Су-24 та 17 одиниць Су-25. Нехай ще кілька десятків бортів передала Польща та Словаччина, про що офіційно повідомлялося. Але заявлені 580 одиниць можуть вийти лише тоді, якщо припустити, що всю українську авіацію було знищено. І ще помножить цю цифру мінімум на 5. Але, як ви розумієте, про знищення всієї авіації не може бути і мови, бо ж ось лише за допомогою сушок ракети по Криму запускали. Ну, то, що це була дійсно найбільш мощна атака на Севастополь за все время, причому безпрецедентно мощна, це правда. По моїм даним, було більше 20 ракет, 24 ракети, які були запущені з 12 самолітів. А тепер просто уявіть, наскільки вони не поважають власний народ, якщо намагаються впарити їм таке. Хоча з іншого боку, чом би і ні, холопи мовчать, а деякі ще й плескають в долоні. І тут просто не можна вкотре не відзначити, як же ж пощастило Путіну з народом. Завжди легко обманювати тих, хто і сам обманюватися радий.